Вітаю всіх шанувальників зброї, а також тих, хто їм співчуває. Сьогодні я знову в магазині зброї «Прапорщик» на Січових стрільців 81. І сьогодні просто мега-ексклюзивна штука. В такому невеличкому огляді в магазині, нагадую, це не огляди повноцінні, а просто магазинний. Я прийшов, воно є в наявності, я взяв подивитись і вам показати. Тому що річ дійсно ексклюзивна, і ви одні з перших, хто її побачить. Це, звісно ж, Sigsauer MCX. От в такому пісочно-бронзовому кольорі. Давно мріяв навіть просто потримати в руках, і мрія збулася, але хочеться все-таки мати особисту таку штуку. Тож давайте хоча б трошки зараз подивимося її візуально. Звичайно, бачимо, що тут моделька SIG NCX повністю амбідекстерна конструкція по контролам, тобто кнопка скидання магазину справа, зліва. І вона дублюється і справа, також скидання затворної затримки є справа і, само собою, збільшений такий важіль зліва. Дивіться, як працює, якщо натискати з лівого боку. Тобто все воно навіть дублюється, залежать всі контроли один від одного. Запобіжник, звичайно, теж двосторонній. Маленький, компактний, дуже зручний. Чесно кажучи, я коли бачив цю рукоятку, ну, в деяких сігах була рукоятка спиляна. Мені вона навіть візуально не подобається. Тут трохи відрізняється, і я думав, що буде незручно. Але я отримав в руці, навіть одною рукою дуже зручно, легко тримати. Подобається. Трохи специфічний спусковий гачок. Воно таке гачок, паличка, не дуже зрозуміло. Зараз спробую відкрити, подивитися, що там всередині. Я, чесно кажучи, поставив би прямий, але, ну, що є, те є. Мабуть, інженерам і конструкторам Sigsauer краще видніше, що ставити. Звичайно, тут регульований газблок, але я думаю, тут всього кілька положень. А як мінімум 3, тобто відкрите, закрито і під сапресор налаштовано. Ствол 10,5 дюймів, тут вже передвстановлено саундмодератор. Виробник, хто це? Limited Edition. Хто виробник? Не бачу, чесно кажучи, але схоже на Ace Ultra або навіть на стріла. Ну, мабуть, це таке Ace Ultra. У мене, думаю, хлопці поправлять із прапорщика пізніше. Нагадую, що я просто витягнув з коробки і дивлюсь по своїм, як то кажуть, що в голові залишилось приблизно по зовнішньому вигляду. Можете звернути увагу, що ствол до різьби сходить на конус, і в комплекті, до речі, залишається ось такий полум'ягасник трьохщільовий, коротенький, і в нього тут на конус теж всередині зроблено до різьби. Конструкція так виконана, що коли полум'ягасник прикручений, він отак приблизно виглядає із цівки. Коротше кажучи, повинно бути дуже красиво, але стоїть навіть сам модератор, полум'ягасник знятий, і, на жаль, от такий прикольний приклад, але він заштифтований. Тут болт, на жаль, трошки шевелиться, але ні. Не складеться, ну, як то кажуть, у кого є ключик, той викрутить і буде сам відповідати за свої дії. Двостороння ж рукоятка заряджання, мене вразило просто легкість, з якою працює рукоятка взводу і ходить затвор. Нема цього дзвону в трубі прикладу, воно, звичайно, все тут в коробці, але це все-таки отак. Класно. Працює. Так, ще раз. Зараз з іншого боку натисну. Так, магазин в комплекті Magpul 3-ї генерації. І тут є обмежувач. Здається, на 10 набоїв всього магазину обмежений. Ну, кому треба буде, зніме. Тим паче, ну, магазин. Можливо, сюди треба було пісочний. Хоча і деякі чорні елементи досить такі непогані. Хочете посміятись? Оця штука, відбивач, назвемо його тріони гільз, які вискакують. А тут частина метал, а ця частина пластик. І, здається, деякі виробники оці відбивачі самі, вони вкладували в комплект кілька різних варіантів. Більший, коротший, там, під іншим кутом зроблений і таке інше. Це воно як захисна кришка, але щось мене терзають смутні сумніння, що оцей тримач Forward Assist, тобто допіхача, він теж пластиковий, тому що він зроблений як одна деталь із самим відбивачем.
А ця частина, тут видно, що метал. Ну, це буде трошки невелике розчарування, якщо це дійсно пластик. Але, можливо, це просто як рудиментарна якась штука, яка нафіг не потрібна в цьому карабіні. Тому хто знає. На жаль, цівку я зняти не зможу, тому що тут болти, та й новий же карабін не буду розкручувати. А, тут окрім двох болтів з боків, ще два болта знизу, тому цівку ми не знімемо, але ми можемо бачити, що це пістонна система. Зараз затвор спробуємо дістати, як мінімум, подивитись, що там буде. Кнопка скидання магазину – раз. Кнопка скидання магазину – два. Затворна затримка – раз. Затворна затримка – два. Все інтуїтивно, все зрозуміло. До речі, якщо спустити курок, ні, не стає. Просто як у арки, не стає. На жаль, це не кнайт-армамент, це сігзавер. А ось так стає. Добре, давайте відкриємо, переламаємо, як то кажуть, кусень хліба, якщо я зможу випихнути тут пін, дістати. Треба чимось. До речі, я не сказав повністю про комплектацію. Давайте я тут про комплектацію договорю, а потім вже, як то кажуть, можна прапорцем скористатись. В комплекті прапорець безпеки. Зараз, секунду, покажу, як це працює. Тому ж, як же ж це так не показати? Ось таким чином, приблизно. Так. Ось таким чином працює прапорець. І він нам може також допомагати вибивати піни. Плумігасник, я сказав, магазин один, на жаль. Наліпочка Сігзаур, дуже корисна за такі гроші. Макулатурка якась, стандартний мануал, простенький. Поліграфія по Сігзауру, їхній каталог. Так, тут це гарантійні зобов'язання, здається мені. Преміум бленд, преміум, так. Наче як обіцяли пожиттєву гарантію. Чи ні? Ага, тут написано 1, 3, 5 років гарантії. За 5 треба 125 баксів доплатити. Ну, так, тоді не важливо. От, тим паче, що, скоріш за все, американська гарантія у нас тут не буде працювати. Добре, тож відкриваємо сам upper lower і, як то кажуть, прощаває монетизація на цьому відео. Так, ага. Болячка раководів. Так, давайте дивитися далі. Я спробую зараз повністю зняти апер, щоб зручніше було показувати і вам було краще дивитись. Отакий от апер. Всередині, звичайно, нічого нема. Ну, зрозуміло, що нічого не буде. Так, сік тут. Ух ти, тут що, двохстейджовий ВСМ? Ха, це ж треба. Шикарний ВСМ сіговський. Всередині воно схоже на арочний, я сподіваюся, що від арки підійде. Але просто сенс який, якщо воно в цьому карабіні вже є своє. Єдине все-таки, дивіться, деякі нюанси такі, чисто візуальні, забагато, як на мене, випиляно. У мене на деяких арках такого нема, але все-таки видно, як діє двостороння затворна затримка. Важіль тут один. До речі, схожу штуку можна зробити на звичайну АР-15, але зараз не про це. Тут, до речі, приколіться, тут стоїть всередині під апер, під вухо апера гумка, щоб, хоча тут немає цієї труби, щоб не було люфта. Дивно, дивно. Конструкція. Ну, приклад можна зняти, викрутивши гвинт зсередині торксом. При зовнішньому огляді забув сказати, що тут є QD, порти для QD антабок з обох боків на прикладі, на ловері. На цівці є, на цівці немає, на жаль. Тільки на прикладі. Так, ну, в принципі, тут всередині особливо дивитися нема чого. Нема чого. Це я зараз так, просто балуюсь, тому що я його тримаю, і у мене руки майже трясуться, тому що така річ, про яку давно мріяв, на жаль, найближчим часом вона мені все одно не світить. Дуже схожий ловер, але зроблені такі виборки. Він дуже легкий, якщо чесно. Єдине, що суцільний приклад, але в ньому зроблені порти, і він не такий важкий. По ідеї, повинна ця щока підніматися якимсь чином.
я не буду зараз ламати, але все-таки лувер своєрідний. Кольор оцей просто шикарний. Все, не буду, тому що я вам показую. Ви подивитесь і все, закриєте відео, а я спати не зможу. Дивимося тепер на апер. А ця пластикова штука, бачите, знизу на гвинтах. Тут прикручена, і її таке відчуття, що можна перекрутити на інший бік, але ні, не можна. Це просто, як то кажуть, про запас. Зроблені виступи назад, пружини дві, до речі, рукоятка. Зараз ми подивимося. Зараз, щоб воно все не розлетілося, я спробую так дістати акуратно. Воно не повинно ж розлетітись? Ні, воно в спеціальному блоці. Зараз будемо дивитися, як воно розбирається. Передня частина цього блоку, в якому пружини, підштовхач газового поршня. Тобто поршень стоїть тут в направляючій, він всередині. Направляюча зроблена в самому газблоці. І діє стандартним чином. Просто у нас замість одної великої пружини, дві маленьких по діаметру. Сама деталь, яка збільшує вагу затворної групи, і є штовхачем самого болткеріера. Дуже схожий на ручний болткеріер, єдине, що тут обрізаний, низ взагалі вирізаний. І здається, що ця штука тримається тут на пружинці. Все, я зрозумів, як вона витягується. Вона просто виходить в бік, але тут вона може, бачите, таким чином шевелиться, а витягується просто в лівий бік. Ось вам затворна група, майже звичайний кампін, але з такими вусиками. Лічина затвору, можливо, навіть така, як у R15. Я не буду повністю розбирати. Можливо, на якомусь іншому огляді, якщо захочете, звичайно. Тому пишіть коментарі. Видно, з цього боку пружина, на яку можна натиснути на перо самої пружини. Вона тримає тут і ударник, і щоб конструкція повністю не розбиралася. Тут там кілька пінів ще є, які треба видавити, тоді, мабуть, воно все розбереться. Я зараз не хочу це робити. В принципі, сама ця пружина, вона і підпружинює трохи ударник, щоб він не падав назад. Задній тримач пружини взагалі пластиковий, що для мене дивно, чесно кажучи. Обережно написано, щоб не стрельнуло в лице. Тут теж пін, пластикова штука, в яку вставлений пін. Ну, я б це, чесно кажучи, переточив на метал. Ну, зараз не про це, а то я вже, як то кажуть, не маючи в своїй власності таку штуку, вже думаю, як її протюнити. Це пластикове замінити на металеве. Така конструкція затворної групи. Все будемо збирати назад. Тут я вам навряд чи ще зможу показати. Апер повністю алюмінієвий, зроблений однією деталлю, тобто платка пікатіні від самого апера до кінця цівки, до передньої частини. Нижня частина цівки прикручується, як я сказав, на чотирьох гвинтах. Тут теж якийсь ось підтримуючий елемент прикручений на гвинтах, і воно, ну, тут наче металеве. Так, це металева частина, тому що по ній проходять патрони з магазину, тому її зробили все-таки з металу. Але така окрема частина, то не зовсім зрозуміло. Є якась змазка, схожа на графітову. До речі, патроник схоже, що хромований, блищить трошки білого кольору. І, вибачте, я трошки подивлюсь так, ну, з лушником сосність наче є, але тут щось, трошки якась задирка є невеличка. Ну і газблок переключається ось таким чином. А щоб його зняти повністю, тут є невеличкий такий пін підпружинений з цього боку, зліва, який треба натиснути. Можливо, знімається сам газкей, так званий, і можна буде почистити всю систему. Я не буду вже зараз розбирати, тому що відео буде довге, а це нікому не треба. Ну і рукоятка, на жаль, прикільна, але зверніть увагу, знизу вона від R15 не підійде. Ну тут вона сама своєрідна, бачите, вона двостороння, абсолютно все повністю дублюється, повторюється, тому нема сенсу її якось показую. Щоб уже остаточно монетизацію мені YouTube не дав. Так, лічину витягнули ми вперед. Ну, таким чином все це ставиться. Все, нічого не стирчить, просто ми ставимо назад, запихуємо, як сказав. Ну, воно нове, ви самі прекрасно розумієте, але все одно все нормально працює.
своєрідний ОСМ доволі тяжкий, чесно кажучи, ну, не знаю. І ресет довгий, і зусилля таке собі. Але ну, це, по суті, автомат для спецназу. Тому, як то кажуть, оці всі наші такі, щоб там, як у комара, коліно зламати, ще що-небудь при натисканні на спуск, забудьте про це, тому що ці карабіни для тактики, бігати, там падати, стрибати, пригати, стрибати, не стій, стрибаю. І зрозуміло, що конструкція і всі зусилля повинні бути збільшені проти випадкового пострілу. На жаль, щілини є, але це ну таке. В принципі, зручна штука, як на мене. Ну, просто все таке незвичне, як ви знаєте, ну, хто мене дивиться, як мінімум. Я люблю все незвичне, і я б собі залюбки таку штуку взяв. Взяв і бігав би з неї, радів, стріляв. А може на стінку повісив, хай висить для краси. Давайте вам ще покажу трошки. Ось так. На цьому все. Як завжди, сумбурно і трясучимися руками, тому що річ доволі незвична в наших широтах, як то кажуть. Тож, що, поставте якийсь палець. Також, кому цікаво, приходьте в магазин зброї «Прапорщик», помацайте. От, можете придбати таку ексклюзивну річ. От, і я вам тоді впаду на хвіст, щоб ми разом поїхали, постріляли. Я жартую, звичайно. Захочете самі покличете? Ні, то. Буде чисто ваша штука. Все, дякую за увагу. Всім щасливо. Підписуйтесь, діліться. Ну і таке інше. Бувайте.